Дорогі друзі, більшість європейців можуть собі дозволити відпочивати за кордоном кілька разів на рік. Наші люди теж люблять планувати відпочинок за кордоном, але після оплати комунальних більше люблять дивитися на море по телевізору. Європейці приїздять в аеропорт заздалегідь або взагалі реєструються через інтернет. Наша людина прибігає в останній момент, матюкається на чергу і згадує, що забула дома паспорт. Європейський турист бере з собою у відпустку лише найнеобхідніше, аби зекономити на багажі. Дивлячись на чемодани наших туристів, можна подумати, що вони їдуть на ПМЖ. При цьому назад вони везуть в два рази більше чемоданів. По прильоту європейці в першу чергу йдуть на пляж або до басейну, аби не втратити ні хвилини відпочинку. Ну, за приїзд. Зазвичай приїзд до готелю святкують так само, як Новий рік. День народження або травневі свята. Якщо компанія хороша, до моря за тиждень може ніхто не дійти. Європейський турист кожен ранок залишає $1 на чай прибиральниці. Табличка «Не турбувати» допомагає нашим людям зекономити до $7 на тиждень. Європейці не беруть на відпочинок прикраси і великі суми грошей. Якщо ж взяли, то користуються сейфом. Під матрасом, в зливному бачку унітазу, на шкафу, ось далеко не повний список місць, де прибиральниця точно нічого не стирить. Сніданок європейця складається з двох шматочків сиру, помідора і чашки кави. Дві порції рису, 4 порції макарон, 3 відбивних, 5 видів салатів, 5 десертів, і це лише перший заход. Загорають європейці зазвичай зранку, коли сонце не таке активне. Поспати в день на пляжі – це святое діло. Тоді можна всю ніч не спати і шукати сметану. Червоний прапорець на пляжі – це знак для туристів, що сьогодні море штормить і купатися небезпечно. Червоний прапорець для нашої людини – виклик. А літр віскаря надає впевненості, сил і дурощів, щоб поплавати. Європейці дуже люблять поніжитись на лежаках біля басейнів. Подзюрити в басейн після того, як стрибнув туди бомбочкою – це наша національна забава. Деякі умудряються дзюрити в стрибку. Європейці щодня дотримуються правил готелю і щодня здають пляжні рушники. Наші люди намагаються не здавати рушники до самого Борисполя. У Європі англійську знає майже кожен, тому спілкуватися з персоналом не проблема. На третій день персонал вже знає не лише чисту державну мову, але й що таке файно, мешти, вуйко та пішов ти, вибачте, в дупу. Європейці суворо слідують правилам безпеки в аквапарку. Без команди інструктора не їдуть. Якщо нашим не дають з'їхати вдвох, стоячи, п'яними, за руку, то першим з'їде інструктор, а потім вже наші, стоячи і за руку. Європейці завжди поводяться в готелі як гості. Наші вважають, якщо побудували цей готель, зможуть побудувати і другий. Наприкінці відпочинку вони купують невеличкі сувеніри на пам'ять. Готельний халат, тапочки і рушники будуть ще довго нагадувати про чудовий відпочинок. А якщо вдається підмутити сувенірний шампунь і гель, ваще супер! Після відпустки європеєць працює з потрійною енергією. Взяти лікарняний після відпустки – найкраще продовження тижневого відпочинку. Або поїхати трускавець. Але усі європейські країни чекають наших туристів. Не дарма ж нам дали безвіз.
Друзі, хочемо бути в Європі, треба вчитися відпочивати. А головне – не забувати свої чудові курорти. Бо Україна – то Європа, а Одеса – то Україна. Зі святом вас! Зі святом! Это шоу для тех, у кого есть телевизор. Дизель-шоу. На наши концерты не требуют визы. Дизель-шоу. Мы шутим о добром, вечном и милом, а все остальное смотри вне эфира. Это шоу для тех, у кого есть телевизор. Дизель-шоу. На наши концерты не требуют визы. Дизель-шоу. Мы шутим о добром, вечном и милом, а все остальное смотри вне эфира. Это шоу для тех, у кого есть телевизор. Дизель-шоу. На наши концерты не требуют визы. Дизель-шоу. Мы шутим о добром, вечном и милом, а все остальное смотри вне эфира. Это шоу для тех, у кого есть телевизор. Дизель-шоу. На наши концерты не требуют визы. Дизель-шоу. Мы шутим о добром, вечном и милом, а все остальное смотри вне эфира. Это шоу для тех, у кого есть телевизор. Дизель-шоу. На наши концерты не требуют визы. Дизель-шоу. Мы шутим о добром, вечном и милом, а все остальное смотри вне эфира. Это шоу для тех, у кого есть телевизор. Дизель-шоу. На наши концерты не требуют визы. Дизель-шоу. Мы шутим о добром, вечном и милом, а все остальное смотри вне эфира. Это шоу для тех, у кого есть телевизор. Дизель-шоу. На наши концерты не требуют визы. Дизель-шоу. Мы шутим о добром, вечном и милом, а все остальное смотри вне эфира. Это шоу для тех, у кого есть телевизор. Дизель-шоу. На наши концерты не требуют визы. Дизель-шоу. Мы шутим о добром, вечном и милом, а все остальное смотри вне эфира. Это шоу для тех, у кого есть телевизор. Дизель-шоу. На наши концерты не требуют визы. Дизель-шоу. Мы шутим о добром, вечном и милом, а все остальное смотри вне эфира. Это шоу для тех, у кого есть телевизор. Дизель-шоу. На наши концерты не требуют визы. Дизель-шоу. Мы шутим о добром, вечном и милом, а все остальное смотри вне эфира. Это шоу для тех, у кого есть телевизор. Дизель-шоу. На наши концерты не требуют визы. Дизель-шоу. Мы шутим о добром, вечном и милом, а все остальное смотри вне эфира. Это шоу для тех, у кого есть телевизор. Дизель-шоу. На наши концерты не требуют визы. Дизель-шоу. Мы шутим о добром, вечном и милом, а все остальное смотри вне эфира. Это шоу для тех, у кого есть телевизор. Дизель-шоу. На наши концерты не требуют визы. Дизель-шоу. Мы шутим о добром, вечном и милом, а все остальное смотри вне эфира. Это шоу для тех, у кого есть телевизор. Дизель-шоу. На наши концерты не требуют визы. Дизель-шоу. Мы шутим о добром, вечном и милом, а все остальное смотри вне эфира. Это шоу для тех, у кого есть телевизор. Дизель-шоу. На наши концерты не требуют визы. Дизель-шоу. Мы шутим о добром, вечном и милом, а все остальное смотри вне эфира. Это шоу для тех, у кого есть телевизор. Дизель-шоу. На наши концерты не требуют визы. Дизель-шоу. Мы шутим о добром, вечном и милом, а все остальное смотри вне эфира. Это шоу для тех, у кого есть телевизор. Дизель-шоу. На наши концерты не требуют визы. Дизель-шоу. Мы шутим о добром, вечном и милом, а все остальное смотри вне эфира. Это шоу для тех, у кого есть телевизор. Дизель-шоу. На наши концерты не требуют визы. Дизель-шоу. Мы шутим о добром, вечном и милом, а все остальное смотри вне эфира. Это шоу для тех, у кого есть телевизор. Дизель-шоу. На
на наши концерты не требуют визы. Дизель-шоу. Мы шутим о добром, вечном и милом, а все остальное смотри вне эфира.